1 травня поточного року внесено зміни до постанови Кабінету міністрів України номер 332. Деякі питання виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Вже з 1 травня ця допомога буде тільки громадянам, які переселилися з території територіальних громад, що розташовані в районі проведення бойових дій, або які перебувають в тимчасовій окупації, або внутрішньопереміщених особами, житло яких зруйновано або пошкоджене і непридатно для проживання. Перелік цих громад постійно оновлюється та затверджується Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій за погодженням з Міністерством оборони на підставі пропозицій відповідних військових адміністрацій. Особам, які евакуювалися з населених пунктів, які знаходяться в зоні бойових дій або в тимчасовій окупації, передбачені інші гуманітарні допомоги, як особам внутрішньопереміщеним і за рахунок також міжнародних організацій з питання міграції населення. Ну, всім, мабуть, вже відомо, це допомога від ООН, є також інші благодійні організації, за допомогою яких громадяни можуть отримати кошти, звернувшись особисто до цих представництв у відповідних містах. Проте процес отримання допомоги для внутрішньопереміщених осіб виявився непростим. Проходив він в два етапи, як я вже казала, що спочатку оформлялась довідка внутрішньопереміщеної особи, а після того вже громадянин повинен був звернутися із заявою для призначення допомоги внутрішньопереміщеній особі на проживання. І ось в цьому процесі в нас виникло деяке непорозуміння. Багато людей оформили довідку для визнання себе як внутрішньопереміщена особа, а заявою про одержання цих виплат до управління не звернулись. І тому після 1 травня, коли вже виникають, всі очікують кошти, виникають питання, де ж мої кошти, такі громадяни, звичайно, нічого через управління соціального захисту не отримають. І з 1 травня вже деякі області, які мали право одержати допомогу за березень і квітень, з 1 травня такі області вже не мають права на виплату цієї допомоги. Всі інші виплати, передбачені законом, зберігаються. Виплата всіх допомог, які були призначені до воєнного стану, продовжується на період воєнного стану і місяць після його закінчення автоматично. Тобто громадяни, якщо отримували державну соціальну допомогу, як мала забезпечена сім'я, допомога одиноким матерям, там, допомога особі з інвалідністю або діткам з інвалідністю, вони всі продовжені автоматично. Навіть якщо особи виїхали з свого місця проживання і не встигли переоформити медичний висновок, то виплата такої допомоги продовжується. Після закінчення всього цього людина зможе прийти із відповідними документами і підтвердити своє право на одержання такої допомоги в цей період. Окрім цього, закінчився опалювальний сезон, що теж вплине на нарахування субсидій. Субсидії вже будуть одержувати з врахуванням того, що закінчився опалювальний період, тобто ми перейшли на літній сезон, і зрозуміло, що сума виплат буде меншою. Але все також буде відбуватися автоматично. Всі виплати здійснюються на банківські картки. Якщо виникають питання, що кошти з тої чи іншої причини не поступили на карточку, а переміщені особи знають, що такі допомоги в них оформлені, то є можливість звернутися до акціонерного товариства «Ощадбанк», оскільки він є уповноваженим для перерахування відповідних коштів. Оскільки якщо на території проходять бойові дії або ще якісь там події, які унеможливлюють виплату іменно в тому відділенні банка такої суми коштів, то можна звернутися в Ощадбанк для з'ясування, де ж ці кошти знаходяться. Можливо, там можна зразу в Ощадбанку, в них є списки, які їм надає Міністерство соціальної політики, отримати свою допомогу. Виплачують допомогу внутрішньопереміщеним особам у декілька етапів. Нарахування справ і коштів відбувається 4 рази на місяць, бо виникає багато питань, що я подала заяву там 3 дні назад, а коштів ще все нема. Ні, це все встановлений порядок, графік. 4 рази на місяць відбувається виплата, подаються списки на Міністерство соціальної політики, тому є дати встановлені, до яких відповідно кожна особа отримає кошти. Відповідно до змін з травня 2022 року на фінансову допомогу зможуть претендувати тільки ті переселенці, які перемістилися з території територіальних громад, що розташовані в районі проведення воєнних бойових дій, або які перебувають у тимчасовій окупації.